Діти, вітаю вас на новорічному концерті. Скажіть, будь ласка, з чим ви сьогодні вийдете на сцену? Ми вийдемо з пісні «Давай запалимо». Скажіть, будь ласка, чому саме цю пісню ви вибрали? Вона новорічна, вона прикольна. І весела. Вона приносить нам настрій, і багато ми придумали до неї рухів, і вона дуже весела і запальна. Діти, а скажіть, будь ласка, яка у вас є мрія на Новий рік? По черзі давайте. Я хочу мікрофони та самосвуки, айпад. Я хочу, щоб війна закінчилась. Я теж хочу, щоб війна закінчилась. А ще я хочу дуже сильно на море. А що ви можете побажати своїм глядачам, фанатам в новому 2023 році? Своїм родителям? Угу. Я хочу мамі, щоб вона була здорова і не боліла, та папі. Я хочу, щоб у вас були добрий настрій, цілий рік ви йшли за своєю мрією. Я бажаю мирного неба над головою, і щоб всі мрії збувались, і завжди була весела посмішка на обличчі. Я вам дякую за ваші відповіді. В новому році я вам хочу бажати здоров'я, щастя, успіхів у вашій творчості і щоб ви виросли, кожен з вас, великою українською зіркою,